Як вибрати трубу для теплої підлоги? Для теплої підлоги найчастіше використовують три типи труб. Це труби із шитого поліетилену ПЕКС, металополімерні труби, або як їх ще називають, металопластикові, та труби ПЄРТ. Труби із шитого поліетилену. Цей вид поліетилену для отримання температурної стійкості та покращення технічних характеристик потребує процесу зшивки. В залежності від типу зшивки розрізняють його три види – ПЕКС-А, ПЕКС-Б та ПЕКС-С. Металопластикові труби – це багатошарові труби. Середній шар – це алюміній, а зовні та всередині шари з шитого поліетилену – ПЄРТ або поліетилен високої щільності. Про ці труби я зроблю інше відео, а сьогодні більш детально поговоримо про третій вид труб – труби ПЄРТ. ПЄРТ не потребує зшивки. Він має стійкість до високих температур за рахунок своєї розгалудженої молекулярної структури. Непросторові бічні відгалудження октенової групи створюють переплетення. Тобто відбувається переплетення макромолекул, а не їх зшивання. Цими переплетеннями і утворюються міцні зв'язки макромолекул та міцність виробів. Тому помилково називати ПЄРТ ще одним видом зшитого поліетилену. Назва ПЄРТ походить від скорочення англійської Polyethylene of Raised Temperature Resistance, тобто високотемпературний поліетилен або поліетилен з підвищеною термостійкістю. Труби ПЄРТ працюють при максимальній температурі 90 градусів по Цельсію. Процес виробництва таких труб відрізняється своєю простотою та швидкістю. ПЄРТ як матеріал – це готова сировина для виробництва труб методом екструзії, без необхідності застосування додаткових фізичних і хімічних процесів, як у випадку із трубами зшитого поліетилену. Труби ПЄРТ за більшістю властивостей подібні до ПЕКС. Вони мають стійкість до високої температури, стійкість до ультрафіолету, гладку внутрішню поверхню, не схильну до відкладень забруднень та мікроорганізмів. Основна відмінність – це тривала міцність та стійкість роботи при одночасному високих температурі та тиску. Однак, зважаючи на той факт, що система теплої підлоги є низькотемпературною, саме труби ПЄРТ зараз найчастіше використовуються саме для підлогового опалення. Колір труб для теплої підлоги може бути різним. Наприклад, труба німецького виробника Кермі – зелена, синя у Кантерм, червона у Герц, у Рихау вона помаранчева, а є ще сіра, золотиста і так далі. Колір труби ніяк не впливає на властивості та технічні параметри труби. А от що дійсно впливає, так це захист від проникнення кисню. Під час експлуатації кисень та інші гази можуть проникати через товщину стінки будь-якої полімерної труби шляхом фізичного явища дифузії. Наявність повітря в системі опалення може призвести до багатьох негативних процесів та наслідків: зменшення тепловіддачі опалювальних приладів, утворення повітряних пробок, корозія металевих деталей, уповільнення циркуляції води і так далі. Для захисту від проникнення повітря в систему в конструкції труб додається антидифузійний бар'єр. Для металопластикової труби це шар алюмінію, для труб ПЕКС чи ПЄРТ це шар ЕВОХ. Такий шар називають киснонепроникним, антидифузійним та антикисневим. ЕВОХ – це етиленвінілгідроксид. Він виконує функцію захисту від проникнення повітря у товщу труби. Більшість труб на ринку для теплої підлоги з кисневим бар'єром мають тришарову конструкцію, де основний шар – зшитий поліетилен або ПЄРТ. Потім йде клей, що поєднує основний шар та зовнішній шар із ЕВОХ. Однак така конструкція має деякі вади. Під час укладки труби, тобто розмотки, зовнішній шар, а саме захисний шар ЕВОХ, часто пошкоджується та стирається. Тим самим функція захисту від проникнення повітря погіршується, і кисень потрапляє в трубу через ці зони. Тому деякі виробники, наприклад як Кермі, виробляють труби п'ятишарової конструкції, де до попередніх трьох шарів додається зверху ще один шар ПЄРТ, що виконує функцію захисту шару ЕВОХ. Цей шар ПЄРТ з'єднується із тими трьома шарами ще одним шаром клею, тому загалом виходить 5 шарів. Діаметр труби для теплої підлоги впливає на товщину всієї конструкції. Найбільш популярним розміром труби в Україні є 16 на 2,0 мм, де 16 мм – це зовнішній діаметр труби, а 2,0 – це товщина стінки. Хоча є й інші діаметри – 12, 14, 17 мм. Також в ряді випадків використовують труби діаметром 20 на 2,0 мм. Вибір діаметру залежить не лише від тепловтрат приміщення, а й від способу їх укладки, кроку між трубами і так далі. Важливим фактором є довжина бухти труби. Зазвичай в будівлі є декілька контурів теплої підлоги, і довжина їх
може бути різною. Важливо, коли виробник труб може запропонувати декілька варіантів довжин. 120, 240, 300, 500, 600 метрів. І чим більше є бухта труби, тим менше при укладці залишиться зайвих відрізків та частин труб. В більшості випадків труби теплої підлоги заливаються бетоном стяжкою, тому з'єднання труб фітингами із подальшим їх розміщенням стяжки не рекомендується. Тому фактор довжини бухти є дійсно важливим. На цьому все. Всім дякую. Побачимось.